Панічні атаки – собача кропива, природний спокій. Панічні атаки та тривожність можуть серйозно впливати на якість життя. Лікарські рослини, енциклопедичний довідник, А.М. Гродзінського рекомендує собачу кропиву п'ятилопатеву при неврозах і серцевій тривозі. Наукові дані підтверджують, що активні компоненти собачої кропиви мають седативний ефект і можуть допомагати при тривожних розладах. Посилання в описі до відео. Рецепт. 30 г сухої трави собачої кропиви, залити 250 мл окропу, настоювати 10 хвилин, приймати по 1/4 склянки вранці та ввечері. Напиши в коментарях, які трави допомагають тобі справлятися з тривогою. Постав лайк і підписуйся, щоб отримувати більше корисних порад про природні методи підтримки здоров'я.